Спорту у Львові готується до чемпіонату Європи, який відбудеться в Польщі на новозведеному велотреку, який обійшовся полякам у 70 мільйонів євро. Юніорська збірна до Польщі повезе 12 спортсменів, четверо з яких – львів'яни. За результатами всеукраїнської першості виїхати до Варшави отримали можливість Сергій Хорошев, Тарас Ліпкевич, Андрій Куценко та Ірина Крючкова. Підготовка спортсменів триває 2 мікроцикли. Спочатку шосе, а з 17-го спортсмени вийдуть на трек. Для андерів основний старт. Вперше їх попробуємо вивезти на цей чемпіонат Європи, подивитись на них. Це ближайший наш резерв збірної команди України. Бути спостерігачами на чемпіонаті Європи не мають наміру збірники в командному спринті. На нещодавньому чемпіонаті України Хорошев, Дудкевич та Сач вибороли перше місце, випередивши срібних призерів на 0,4 секунди. Львів'янин Сергій Хорошев ще й був другим у кейрингу. В цих дисциплінах і виступатиме у Варшаві. Показало дуже хороший результат, як на сьогоднішній день. Сам не очікував, що буде такий результат, дуже хороший. Вперше на чемпіонат Європи вирушить єдиний представник Вінниці Антон Вакуленко. В олімпійському спринті спортсмен буде розганяючим команди, тож готується інтенсивно. Ніяких поблажок немає, ніякого відпочинку. Ми виводимося на максимальний рівень свого результату. Серед юніорів найдосвідченіший майстер спорту, багаторазовий переможець чемпіонатів України Артем Фролов із Сімферополя. Нещодавно він разом із львів'янином Юрієм Цюпиком та харків'янином Андрієм Винокуровим перемогли на відкритому чемпіонаті СНД, обійшовши навіть олімпійську збірну Росії. Я був на розгоні, Цюпик на другій позиції, а Винокуров на третій. І буквально тільки на третьому колі дізналися, що ми переможемо. У Польщі українці спробують освоїти новий трек, оскільки в березні він уже прийматиме чемпіонат світу серед еліти. Михайло Курус, Андрій Сиротяк, Олександр Бригадир, Наш спорт, телерадіокомпанія «Люкс».